Понад 20 років до об'єктів укриття майже нікому не було діла. Нині ж, коли Україна фактично у стані війни, поспіхом взялися за їхню реанімацію. Причому держава вимагає зробити це якнайшвидше, от тільки грошей на це ані копійки не виділила. Бідкаються на підприємствах балансоутримувачах. Для того, аби розпочати ремонт сховища, організація-власник поділилася кревно заробленими. Виділяємо своїх коштів, значить, заробітної плати людей трошки забираємо. Ну а що робити? Обігові коштів немає. За 2 місяці тут спромоглися залатати дах, відновити вентиляцію та гідроізоляцію, побілити стіни, поставити герметичні двері. Утім, чого недостатньо. Для того, аби об'єкт міг прихистити людей, потрібно вирішити питання із електроживленням, полагодити каналізацію, закупити меблі. А це ще 60-70 тисяч гривень. Від загрози тут ховатимуться не тільки працівники підприємства, а й базарники. Захисна споруда розташована впритул до Хмельницького речового ринку і розрахована на 150 людей. Від можливої артилерійської атаки це безпосереднє протираційне укриття цивільного захисту може захистити. Ви бачите, тут більше метра товщина стін від осколків, від мінометного обстрілу, не дай Бог буде, або артилерійського. Тут можуть укритися люди. Власне, отак має виглядати сховок після ремонту. Зразковий об'єкт укриття утримує публічне акціонерне підприємство, монополіст у галузі продажу енергоносіїв. Затрати на сховище близько 40 тисяч гривень на рік. Для комфорту є усе необхідне: душові і санвузли, меблі, електрика, вентиляція, протигази, захисний одяг і багато іншого. Перечекати небезпеку тут можуть близько 150 працівників організації. Утім, керівництво структури запевняє, що у разі загрози приймуть усіх, хто потребуватиме прихистку. У нас приходять абоненти, приходять люди, які звертаються з різних питань. От, якщо настане такий момент, звісно, ми їх сюди всіх запросимо і укриємо від тих моментів, від тих подій, які будуть на території нашого підприємства чи на території нашого міста. Усього на території області розташовано близько 1000 об'єктів укриття. Надзвичайники саме перевіряють їхній стан. Проінспектували вже близько 60% споруд. Звітують, що майже усі є придатними для використання. Ті, що занедбані, мають відремонтувати власники. От тільки для того, аби змусити це зробити підприємців, інспектори фактично важелі впливу не мають. Тож розраховують виключно на свідомість відповідальних. Юлія Стефурова, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.